Спортивний клуб «Бетон» продовжує проводити безкоштовні майстер-класи в рамках акції «Бетонна субота». На минулих вихідних відбулося тренування на спеціальних тренажерах – петлях TRX. Під час цих занять працюють майже усі м'язи тіла, які впливають на покращення осанки, також розвивають силу, гнучкість та витривалість. А професійний тренер спортивного клубу заняття з TRX перетворює у повноцінну тренувальну систему. Також у нас є совміщені тренування, в яких ми совміщаємо не тільки обладнання TRX, але й різні міксуємо тренування, як фітнес TRX, які дозволять вам швидше привести своє тіло в тонус і добитися вам бажаного результату. Любов завдяки безкоштовним майстер-класам вже обрала той напрям тренувань, який їй до вподоби, відвідує фітнес. При цьому не відмовляється від можливості спробувати нові види тренувань. Це чудова можливість спробувати себе в інших видах спорту і спробувати на собі відчути, як воно, можливо, щось для себе відкрити, навіть нове. А це Галина. Вона до Сум приїхала з Харкова. У спортивний клуб «Бетон» завітала вперше. Дізналася про «Бетонну суботу» і вирішила потренуватися. Треба людей приобщати к спорту, к здоровому образу житті, тому що це залог успіху в будь-якому ділі. Якщо ти займаєшся собою, значить у тебе все буде в порядку в будь-якому ділі. Безкоштовні майстер-класи у спортивному клубі «Бетон» проходять щосуботи з різних напрямів. Для того, чтобы завлечь как можно больше людей к спорту, познакомить с тренерами, с оборудованием, чтобы каждый новый клиент могли ознакомиться с разнообразными спектрами услуг в тренажерном зале «Бетон». Також щосуботи після тренування можна придбати абонемент з 15% знижкою на той вид занять, який був представлений.